На могилі Володимира Голубничого встановили пам'ятник. Минув майже рік на реалізацію ідеї. Як каже головний архітектор проєкту Володимир Биков, робота була нелегкою, але завдяки команді всі плани втілили в життя. Ідея приходить, коли до тебе звертається громада і каже, давайте поучаствуйте в такій праці. Це, мабуть, вже рік як пройшов, спочатку обговорення і такого спільного рішення, що беретесь за цей проект чи не беретесь, тому що дуже відповідальні такі проекти реалізувати. Тому я з молодшим сином Миколою, який працював, вчився тоді в коледжі, говорю, давай набросаємо таку ідею. Він, як молодий архітектор, зробив 3D-модель. Я показав це вже комісії, показав родичам Голубничого, сказали так. Я завжди кажу, що це рішення приймає команда. Бо що якщо б я для себе робив, да, одне, все-таки мені було дуже приємно, що і родня, дочка Володимира Голубничого погодилася з цим проєктом. Ну так, десь рік ми кажемо, від ідеї до реалізації. Монумент має багато дрібних деталей, кожна з яких наповнена змістом і розкриває яскраві моменти з життя спортсмена. Ми бачимо, це три тумби, перше, друге, третє місце. На першому місці, як переможець, стоїть олімпійська колона, да, і капітель в виді колець, і той же час, як 5 олімпіад, в яких він був учасником. І збоку ми бачимо, що це портрет його переможний фініш в Мехіко, саме тяжола олімпіада, де спеціально йому дали лишніх 2 кілометри, де його суперник просто біжав, але якщо б він побіжав, то, понятно, його б зняли. Це така його така драматична саме рішення. Потім ми розуміли, що це все-таки поховання, і цей тріугольний вирізаний хрест, да, як поховання, відображає, що це не міська скульптура, не контактна. Це все-таки поховання, і до нього треба відноситися як до поховання. Ну і з іншого боку, на всі його олімпіади, в яких я участвував, є також його всесвітні рекорди. І на центральній часті ми бачимо, де пишуть його заслуги як почесний громадянин, як олімпійський чемпіон і інші нагороди, які він мав. На урочисте відкриття пам'ятки прийшло багато людей – друзі, вихованці та просто шанувальники олімпійського чемпіона. Олександр Лисенко каже, життєвий шлях спортсмена можна порівняти зі шляхом нашої країни, яка також неспинно йде до перемоги, не дивлячись ні на що. І сьогодні його життєвий шлях, який він пройшов завжди в боротьбі, і коли він до фінішу приходив першим і отримував перемогу, це саме те, що сьогодні потрібно і потрібно в першу чергу кожному спортсмену, кожній людині в військовій формі, кожній цивільній людині, кожному українцю. Це перемога. Незважаючи на всі досягнення в спорті, Володимир Голубничий завжди залишався порядною та скромною людиною. Він був цікавим співрозмовником та вчителем. Завжди міг дати влучну пораду кожному, хто до нього звернеться. Він казав, що треба трудитись. Якщо у тебе не вистачає сил, то ти просто зроби зупинку, спитай сам, мобілізуйся, спитай сам у себе, згуртуйся, спитай сам у себе, чи є в тебе ще ці сили, і скажи, що вони в тебе є, і рухайся вперед. Ось ці ціленаправленості, ось це, оцьому, як би мовити, любові до спорту, до тієї справи, якою ти займаєшся, відданості їй. Ось це в нього да. Володимир Степанович прожив 85 років. За свою професійну кар'єру встановив 2 світових рекорди та здобув всесвітню славу. Виступати Володимир Голубничий закінчив у 1981 році, після чого заснував школу легкої атлетики, яку назвали його ім'ям, де і зараз виховуються майбутні чемпіони. І спортсмени, і просто любителі спорту з усього світу будуть пам'ятати дворазового олімпійського чемпіона, 4-кратного призера Олімпійських ігор, нашого земляка, почесного громадянина міста Суми Володимира Степановича Голубничого.